Вітаю глядачів телеканалу ЮА Суми. В ефірі випуск новин. В Охтирському міськрайонному суді відбулось підготовче засідання у справі лікарів Охтирської психлікарні. За версією прокуратури, Лілія Неофітна не виконала наказ про перевезення пацієнтів у зв'язку з холодом у палатах до іншого закладу. Через що четверо пацієнтів померли. За статтею «Залишення в небезпеці» обвинувачим загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. На засідання зібрались всі сторони – Лілія Неофітна зі своїми захисниками та представники прокуратури. Там працювала моя колега Тетяна Юхта. Про перебіг судового засідання розкаже у наступному випуску новин. Нагадаю, у січні 2017 року через порив тепломережі температура в деяких відділеннях психлікарні становила 13 градусів. Через це 24 хворих потрапили до Роменської лікарні. У 4 із них виявили пневмонію, а одна жінка померла від запалення легень. 24 лютого 2017-го депутати облради проголосували за її звільнення через холод у лікарні. Зараз Лілія Неофітна своє звільнення оскаржує в Зарічному суді Сум. У Сумській області на базі військових комісаріатів створять територіальні центри комплектування і соціальної підтримки. Центри надаватимуть сервісні послуги військовослужбовцям, пенсіонерам військової служби та членам їх сімей. Про це на брифінгу у Сумській обласній адміністрації розповів заступник начальника відділу взаємодії з правоохоронними органами Олександр Фролов. Основна мета цієї реформи – це наближення військових комісаріатів, які вони зараз називаються, до людей. Тобто буде сформовано ресепшн, так називаємий, де будуть сидіти цивільні люди, і можна буде будь-якому громадянину зайти і отримати консультацію. Буде, звичайно, зона на зразок центрів надання адміністративних послуг. Які завдання виконують? Це призив на військову службу, в Збройні Сили України, інші військові формування. Призив на строкову службу, на контракт, соціальний правовий захист військовослужбовців, військово-патріотичне виховання, доступ людей і з обмеженими можливостями буде створений пандус, щоб вони вільно туди могли заходити. Буде створений соціальний відділ, куди з відкритими дверями, фінансовий відділ, юридична служба. За словами Тараса Давиденка, на Сумщині створять 20 таких центрів. Перебудують приміщення, повністю оновлять штат працівників. На створення територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки у наступному році із Сумського обласного бюджету планується виділити від 2 до 5 мільйонів гривень. Перший територіальний центр комплектування і соціальної підтримки в Україні облаштували на базі Чернігівського обласного військкомату. Зараз тривають ремонти у Рівненському військовому комісаріаті. До кінця цього року такі центри з'являться у Чернігівській, Дніпровській, Рівненській та Одеській областях. У Сумському обласному художньому музеї проходить виставка реставрованих картин та предметів ужиткового мистецтва 17-19 століття. Оновлення робили безкоштовно у Київському науково-дослідному реставраційному центрі та його харківському філіалі. Детальніше розкаже Діана Крахматова. Ікони, живопис, фарфор – всього більше 30 експонатів. Поруч – фотознімки того, якими вони були до реставрації. На одному з центральних місць виставки – оновлена ікона явлення Августовської Божої Матері. Реставрували картину в Харкові. Років 3-4 вона була на реставрації. Вона була дуже порвана, була темна, чорна, її не можна було. Ми не знали, що це за ікона. Виявилося, що це августовська ікона, яка була явлена в 1914 році напередодні великих боїв під Польщею в лісах, августовських лісах. Воїна вона з'явилась, Богородиця, яка вказувала на захід. Вона цікава тим, що і рідкісна тим, що вони масово знищувались. Після смерті Миколи, страти Миколи II, вони ці ікони масово знищувались. Такий вигляд мала ікона «Богоматір Нев'янучий цвіт» 2 роки тому. Картини 18-го століття потребувала відновлення фарбованого покриття. Окрім картин, реставрували й старовинні предмети побуту. Це предмети грожевого сервізу колекції Оскара Гансена. На їх реставрацію пішло близько року. З цього сервізу на 6 персон збереглися 8 предметів.
три чашечки, два таких блюдечка, молочник, сахарниця та цукерниця та отакий заварочний чайник. Предмети до реставрації були вражені пожаром. Тобто це сажа, яка не відчищається миючими засобами. Тобто це хімічні реактиви, які потребують дуже легкого нанесення і тривалого часу. Тобто це не один тиждень і не один місяць проходить для того, щоб вичистити навіть цю маленьку чашечку. Якщо ми візьмемо оцей чайничок, який був розбитий, він лежав дуже довго розбитий. І тому він, ті частини, які збереглися, вони деформувалися. Деякі частини були втрачені. Тобто це дорощувалося іншим матеріалом для того, щоб створити отакий цілісний вигляд. Всі представлені експонати з фондів художнього та краєзнавчого музеїв Сум. Здебільшого тут ікони, а живопис і декоративно-ужиткове – це наша територія, наша Слобожанщина, це наш край, ми повинні його вивчати. Реставратори дають нам трошки таку атрибуцію, вони можуть щось знайти. Коли вони реставрують, вони знаходять там якісь чи клейма, чи якийсь напис. Триватиме експозиція у художньому музеї до 12 листопада. Діана Крахматова, Віктор Лапченко. Новини на ЮАСУМИ. Вікторія з Миколаївки закрила осінню частину чемпіонату України з футболу серед аматорських команд. Вчора наші земляки перемогли суперника за рахунком 6-0. Виступ команди у турнірі прокоментував головний тренер Вікторії Артем Радіонов. Виступ я розцінюю як позитивний. Чому? Тому що виграли в цьому році чемпіонат України. Хлопці націлювались і йшли до певної мети. Вони цю мету досягли. Після чого в якихось епізодах не вистачило емоцій, але поступово повернули потрібні нам кондиції. Десь чогось не вистачало, десь якісь невеликі проблеми, але в принципі рухаємось далі. Боремось за перше місце. Мета у нас стоїть одна, вона не змінюється. Це перемога в аматорському чемпіонаті. Прокоментував наставник Вікторії і четверті поспіль срібні медалі чемпіонату Сумської області. Звичайно, ставили завдання неодмінно виграти цей турнір, але ще раз кажу, після такої кількості зіграних матчів і відданих емоцій, десь через помилки індивідуальні ми десь упустили. На відміну від Липоводолинського альянсу, для якого сезон завершився, на Вікторію чекають ще як мінімум два поєдинки. Як представник Білопільського району, команда вийшла у півфінал Кубка регіонів Федерації футболу Сумської області. На цій стадії турніру миколаївці зіграють з Глухівським Велетнем. Перший матч відбудеться цієї суботи, 10 листопада, у Глухові. У Сумах стартував перший тур чемпіонату Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед команд 2003-2004 року народження – дивізіон Б. Хто змагатиметься на майданчику і як завершились перші матчі, розкаже Олександр Качанов. Це перший тур Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги дивізіону Б 2003 року народження. Приїхали до нас дві команди – Дніпра, Одеси і Бахмута. Відкривали стартовий тур нового сезону команди Дніпра та Бахмута. Які задачі стоять перед командами, розповіли їх тренери. Це перший тур. Ми зараз подивимося суперників. Команду Бахмута ми не бачили, команду Сум ми не бачили. Єдине, ми з Одесою знайомі, тому після перших ігор, після першого туру буде вже зрозуміло, будемо ми ставити завдання виходу до дивізіону А або ж будемо награвати далі дітей. У нас молода команда, ми перший рік виступаємо. Відділення баскетболу тільки розвивається в училищі. І наше завдання в цьому році – виграти цей дивізіон і потрапити в плей-офф, щоб отримати право в наступному сезоні грати у дивізіоні А. На початку стартового матчу уперед вийшли баскетболісти з Донеччини. На першу перерву команди пішли з перевагою у 18 очок – 28-10. Перша половина гри завершилась з рахунком 57-20 на користь команди Бахмута. Команда Донецької області виграла і дві наступні чверті – 32-23 і 26-20, і гру в цілому – 115-63.
Ігри першого туру у спортивній залі третього корпусу «Сумду» триватимуть до неділі. Олександр Качанов, Андрій Геращенко. Новини на ЮАСуми. У другому матчі ігрового дня третя команда Дніпровської спортшколи зустрілась з вихованцями Одеської баскетбольної школи імені Білостєнного. Дніпряни святкували перемогу з рахунком 132-47. Більше розкажу вам о 19-й годині. Побачимось на ЮАСуми.